Інно, вітаємо сьогодні тебе із святом. Дякую. Розкажи, будь ласка, про підготовку. Підготовка була дуже довгою, і вона почалася в мене приблизно з зими, з грудня місяця. Ми замовили плаття у Львові у турецького дизайнера Tarik Edis. І ми дуже довго на нього чекали у зв'язку з ситуацією в країні, але воно прийшло за 4 місяці, і так вийшло, що я це плаття навіть не міряла перед тим, як замовляти. Я його замовила просто через те, що воно мені сподобалося на телеведучій, на телеканалі. Ти просто побачила, поміряла розміри і так. Замовила? Мені воно просто сподобалося, але я не міряла такого плаття. Розкажи, будь ласка, чи вражена тим роботою, власне, дизайнера? Чи не прийшов кіт у мішку? Ні, насправді я дуже задоволена, мені все сподобалося. І так як я замовляла плаття, не знаючи, як воно буде на мені сидіти, і я дуже задоволена. Скільки вартує турецький дизайнер? Плаття вартує 560 доларів. Я би сказала, це дорога ціна, як на теперішній час. Знову робила макіяж та зачіску? Макіяж я робила у Поліни Антонишин, а зачіску робила у салоні Горловських. Яка цінова політика? Випускний мені в цілому обійшовся у 20 тисяч гривень. Розкажи, будь ласка, про особливості, що вдалося найскладнішим у підготовці? Найскладніше було підібрати взуття, оскільки щоб воно було зручне і щоб в ньому можна було вийти на доріжку і не впасти. Але все вдалося, я всім задоволена. Сьогодні у вас була дуже довга дорога. Чи не замучує така хода випускників? Чесно сказати, я дуже замучена. Я вже дуже хочу їсти і вже поскоріше піти в ресторан. Ну що ж, бажаємо хорошого святкування, успіхів. Дякую.